Основне джерело наповнення місцевих бюджетів – податок на доходи з фізичних осіб. Він складає 61%. Від 1,5 мільярда гривень, передбаченого на рік бюджету, за півроку виконали 854 мільйони. Відтак, у департаменті фінансів прогнозують до кінця року перевиконання бюджету майже на 3 мільярди гривень. Минулий рік виконання доходів 2 мільярди і 43 мільйони. В цьому році план доходів місцевих бюджетів складає 2,5 мільярди. Тобто відчутний ріст вже відчувається. Виконання за перше півріччя 1,4 мільярда гривень, виконання річного плану 55,5%, це дуже високий відсоток, і ріст до показників минулого року майже 50%, майже 350 мільйонів ріст до показників минулого року. Чимале надходження Тернопільщина отримала з державного бюджету. Цьогоріч для області передбачено 423 мільйони гривень. З них 115 мільйонів виділив фонд регіонального розвитку. Стільки ж – субвенції на розвиток об'єднаних територіальних громад. 17 мільйонів гривень надійшли як субвенція на соціально-економічний розвиток. Має надійти ще близько 20 мільйонів гривень. Крім того, Тернопільщина отримала 13,5 мільйони гривень з державного бюджету як компенсацію на реалізацію урядової програми «Доступні ліки», решта – на будівництво та реконструкцію доріг. Темпи зростання заробітної плати у нас перше місце по державі. І дуже важливо, що зростає реальна заробітна плата, друге місце за темпами ми маємо. Ми відірвалися вже з останнього місця, за останні 10 років ми піднялися, ми перегнали Чернівецьку область. Але працювати над цим треба далі. Тому що це не перемога, це просто позитивна тенденція. Іноземні інвестиції теж доволі темпи низькі, в тваринництво теж проблемно, треба багато вкладати коштів, розвивати дану галузь. Це основні проблеми, над якими ми будемо працювати до кінця цього року. Тернопільщина лідирує в Україні за темпами зростання зарплатні, запевняє влада. Кажуть, нарешті обігнали Чернівецьку область. Тож зарплати у тернополян не найнижчі в Україні. Водночас, згідно з інформацією Держкомстату, за рівнем заробітної плати із 24 областей Тернопільська на 23-й сходинці.